Вперше в цьому році сесія Хуської міської ради розпочалася з внесення змін до порядку денного, доповнивши його ще одним питанням, що стосується передачі на баланс частини приміщення новозбудованого ЦНАПу. Нагадаємо, про будівництво дозвільного центру в Хусті заговорили ще 2 роки тому, наразі будівельні роботи майже завершені. Для містян буде створено більше 20 нових робочих місць. Однак, аби центр таки запрацював, необхідні додаткові кошти. Проєкту передбачено близько 5,5 мільйона гривень. Ми вже вклали, грубо кажучи, до 4 мільйонів. Якщо ми передаємо частину нашого приміщення на баланс обласного сервісного центру, то вони готові нам допомогти 2,2 мільйона гривень для повністю завершення цього об'єкту, для закупівлі комп'ютерів, необхідних інших шаф, столів і робочої техніки, проведення часткового благоустрою. Проєкт рішення не тільки внесли до розгляду, а й одноголосно підтримали депутати. Крім того, вранці, коли вносили зміни до головного фінансового документу, на рік поточний виділили певну суму коштів і на закупку відповідних програм, які також необхідні для роботи центру надання адмінпослуг. Універсал послуг – ця програма дозволяє швидко, оперативно, без будь-якого втручання людського робити ці всі процеси, навіть у системі онлайн. Програма недорога. Загальна вартість програми – 15 тисяч плюс серверне обслуговування, одноразове обслуговування по встановленню – 10 тисяч, тобто загальна вартість – 25. Також є програма «Ділово», яка допомагає уже у межах міської ради також виконувати ці функції. Загальна вартість всіх програм – 45 тисяч гривень. Тож після того, як міські депутати затвердили звіт про виконання бюджету Хуста за 2017-й, вони внесли зміни до казни міста й на 2018-й, також до окремих програм. Одна з них стосувалася благоустрою, інша – розвитку фізичної культури та спорту. Ці всі питання були розглянуті на засіданні бюджетної комісії і вирішені практично одностайно ці всі питання. Загалом розглянули більше 40 питань, говорили і про декларування доходів. Декларація подається щорічно до 1 квітня кожного поточного року за минулий рік шляхом оприлюднення інформації про майно та фінансові зобов'язання в Єдиному державному реєстрі декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Електронні ключі вже у всіх виготовлені ще в минулому році, так що прошу не забувати, що до 1 квітня треба зайти у свій кабінет, внести зміни за 2017 рік про доходи і здати декларацію. Також обранці ухвалили низку рішень, пов'язаних із врегулюванням земельних відносин та майна комунальної власності. По земельним питанням ми зараз надали дозвіл на розробку проєктів, на затвердження експертної оцінки по викупу землі, тому що в цьому році в бюджеті у нас закладено від продажу земельних ділянок близько 12 мільйонів гривень. І цю роботу вже розпочата. На сьогоднішній день ми вже маємо порядка 2,2 мільйона гривень по викупу землі. Ця робота буде продовжуватися і надалі. Наразі активно ведеться робота по виділенню землі учасникам АТО, а запровадження електронної черги дозволить бачити, коли вони отримують те, що їм по праву належить. Стосовно житла і, зокрема, будівництва багатоквартирних будинків, то це питання також нарешті зрушило з місця. Викуплено київськими інвесторами колишнє приміщення гуртожитку. Зараз там йдуть дуже серйозні роботи, розібрати практично покрівля, розібрати ці всі матеріали. І там теж планується 1-2-кімнатні квартири. Також ведемо розмову з іншими інвесторами, щоб все ж таки в Хусті ми могли розпочати хоча б 1-2 40-квартирні будинки для молодих сімей. На сесії депутати не оминули увагу і монумент слави, який знаходиться в середмісті і має, м'яко кажучи, не дуже привабливий вигляд, бо тривалий час вже без ремонту. Нагадаємо, пам'ятник знаходиться на балансі району, і аби привести його до ладу, за міські кошти спочатку треба його передати на баланс міста. Це питання наразі відкрите і поки залишається без змін. Насамкінець обранці не дали дозвіл виконавчому комітету міськради на участь у проєкті мери за економічне зростання та матеріальну допомогу хустянам, які цього потребують.